Україна Росії не партнерка, якщо стане асоційованим членом Євроспілки. Таку заяву на телеканалі «Росія-24» зробив радник президента Сергій Глазьєв. Можновладець пояснив, що наплив європейських товарів через український кордон змусить впровадити імпортні мита, а якщо ті не відповідатимуть стандартам, то це загрожує Україні вилученням із зони вільної торгівлі з митною спілкою. Нагадаю, говорити про наслідки підписання Україною угоди з ЄС учора Миколу Азарова запросив до себе в заміську резиденцію Дмитро Медведєв. Розмовляли 2 години, але про підсумки ані пари з вуст. Ми не розуміємо, зачем Україна добровольно віддає свій суверенітет Брюсселю, відказуючись від співпраці з нами на преференціальних умовах, відказуючись від участі, по суті, в таможенному союзі. Це катастрофа для України, це великий удар для нас. Ми б всіми силами хотіли б цього збіжати.